портрет Бейонсе, створений для Vogue, поповнить експозицію Національної галереї США у Вашингтоні. На фотографії співачка зображена у блискучій, позолоченій у пайетках сукні від Валентіно і у неординарному головному уборі від Філіп Трейсі. Її портрет отримав назву «Подивися на свій ореол». Історія знімка бере свій початок у 2018 році. Тоді афроамериканський фотограф Тайлер Мітчелл працював над зйомкою Бейонсе для британської версії глянцю. Варто відзначити, що він став першим темношкірим фотографом, який знімав для місцевого Vogue. Крім того, одна із керівниць музею зізналася, що вона вирішила придбати знімок Бейонсе після того, як прочитала її інтерв'ю для британського глянцю. Під час розмови співачка розповіла журналісту про свої складні пологи.